Нова гаряча точка Донеччини – замах на державу у Німеччині і наші енергетичні і зарплатні перспективи. Про це і не тільки говоримо у підсумковому випуску ТСН у середу, 7 грудня. Це марафон «Єдині новини» і канал «1+1». Вітаю вас, незламні українці! Епіцентр війни. Кого Путін кинув на захоплення українського Донбасу? І як невеличка Мар'їнка стала містом незламності, об яке окупант не раз ламав зуби? Замах на Берлін. Очевидно, що це одна із найбільших терористичних організацій, яка існувала в правому секторі за останні роки. Чому за планами повалити владу тягнеться російський слід? І кого німецькі спецслужби підозрюють у спробі державного перевороту в Україні? Простий бюджет країни і складне життя українців. Виживати, по суті, йде війна. Чи варто чекати підвищення зарплат наступного року, чи доведеться ще тісніше затягувати паски? 287-й день Великої війни. І ще 10 загиблих і 5 поранених. Росіяни обстріляли Курахове на Донеччині, повідомляють у поліції. Снаряди поцілили у серед місця. Окупанти вдарили по автостанції, заправці, житлових будинках і ринку, куди місцеві прийшли на закупи. Кілька днів до цього базар був закритий через неспокійну ситуацію у місті. І лише сьогодні запрацював знову. Курахове – це максимально близько до Мар'їнки та Вугледара. Вони фактично лінія фронту. І там ворожі війська намагаються відтіснити наші збройні сили. І з хвилини на хвилину ми чекаємо прямого увімкнення звідти нашого колеги, щоб дізнатися більше. Ну а поки про пункт незламності завбільшки в ціле місто. Там цілодобово точаться вуличні бої на мінімальних дистанціях під акомпанемент потужних вибухів. Це про Мар'їнку, яку росіяни фактично знищили. Але поміж руїн тамтешніх багатоповерхівок та залишків фундаментів приватних обійсть, воїни 79-ї десантно-штурмової бригади тримають оборону і запевняють, Мар'їнку ворог не контролює. Репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного. Мар'їнки як такої немає, да? Немає. Там загалом вся Мар'їнка, вона майже знищена. Там практично не залишилось будівель, в яких можна було проживати. Це місце позначено на мапах як 10-тисячна Мар'їнка. Та за 10 місяців 2022-го русня перетворила її на кам'яну пустелю. У нас як тихих днів не буває. Ну, живо, слава Богу, я жив, ребята живі. Зовні скидається, що там не залишилось нічого живого. Але направду у мар'їнських підземеллях досі виживають близько 10% колишніх мешканців. Там проживають декілька цивільних, до 10 людей. Ми пропонували їм евакуацію, вони відмовились. Від Мар'їнки аж до Курахового. Немає нині жодного населеного пункту, куди ви не прилітали ворожі артилерійські снаряди, реактивні гради, смерчі, урагани. Саму ж Мар'їнку буквально у цілодобовому режимі. Ворог просто стирає з лиця землі. Ночами тут випадають рукотворні фосфорні опади московицького походження. Світлою порою по кілька разів на день місто та прилеглі тилові села з неба розстрілює ворожа авіація. Надмірно емоційне слово «пекло» геть не здатне описати те, що влаштовують московити на цій ділянці фронту своєю артилерією, авіацією і танками. Зранку сьогодні виїхали дві БМП-2 противника, щоб відвернути нашу увагу, щоб танки проїхали по лівому та правому флангу нашої оборони. По першому панцернику окупантів, що сунув з лівого флангу із «Джавеліна», точно відпрацював розрахунок протитанкістів 79-ки. Ще один ворожий танк не заїхав далі замаскованого мінного загородження. Та на тім чужинці не заспокоїлись. Противник використав ще 5 танків, розкинув їх по сторонам і почав наносити вогневе ураження по нашим позиціям. Просити українських десантників двічі застосувати переконливе заспокійливе не довелось. О, доводі, доводі. Давай, униз, униз, униз. О, отлично. Чітко, чітко, чітко. Є, с***ка! Напали?
В результаті два танка було знищено. У них постійно буква Z, і сьогодні на стволі побачили надпис ДНР. Крім ворожих панцерників, нашинкували українські десантники і ворожої піхоти. 200 вони не забирають, 200 залишаються їхні там, а 300 вони там забирають, ну не завжди. Наші воїни певні, знищені ворожі піхотинці, що їх залишили свої біля підбитих танків, то московицькі чмобіки. Вони зазвичай сунуть вперед у зеленій формі і не надто навчені маскуватися. Ходять групами. Десь 12-15 чоловік, це вони стабільно. І стабільно передвигаються, наближаються поближче до наших позицій. І ще туман утренні, кусти, і тут виходять двоє, потім ззаді ще двоє, повний рост. Ця форма, ну, висить незграбно, як вам сказати, чоловік не вміє носити форму. Натомість поміж руїн Мар'їнки на ближніх дистанціях триває геть інша війна. Проходять стрілецькі бої на всіх позиціях, на території всієї Мар'їнки, за підтримки артилерії. Так, бачу вигляди, отакі. Два танки. Бої йдуть будинок з будинком, тобто там до 50 метрів, іноді навіть ближче. Вони не пробують десь там обходити його, а дійсно йдуть напролом по центральних вулицях. Серед залишків міської забудови, каже Роман, точаться справжні запеклі вуличні бої. Дійсно, вуличні бої відбуваються, немає моменту для маневру. Здебільшого це з-за дома, ну, вони переміщаються по будівлях і ведуть вогонь з будівель по вулицях. По багато разів на добу українську лінію оборони у місті атакують зовсім не чмобіки. Зараз вони тут розподілені. На лівому фланзі діють більшості, це мобілізовані. В самому центрі Мар'їнки діють кадрові військові Російської Федерації або ЧВК. Характерне в них озброєння – це АК-12, тобто вони добре підготовлені. Вистачає поміж окупантів бійців у чорному з характерною говіркою. В чорній формі одягу, тобто це або частна військова компанія, або ж підрозділи Ахмата. Багато чеченців наїхало. Коли розмовляють, чути, що ну, чеченці говорять. Постріл по танку. Та їм без великої різниці, зізнаються українські воїни-десантники, якого ворога бити. Вон, стріляє прямо на ці. Пряме, от координата в координату. Так, 10 секунд до приходу. 5. Не надто принципово, запевняє Микола, і те, яка саме українська зброя, точні автоматні постріли чи влучні удари української артилерії, мінусують русню. Десь приход. Так, більше зум. Так, він виїжджає з лівої сторони неба. Максимально питаються підійти до наших позицій. Це їм не вдається, получають по зубам і відходять назад. Він вбиє дві зміни до цієї Україні прийом. Ситуація у Мар'їнці, не приховують наші військові, дуже складна. Втім, десантники запевняють, об місто московити вже наламали зубів. І бити ворога воїни 79-ки планують, аж поки окупанти не закінчаться. Лінія фронту не переміщається, а вона як була, так і залишається на тому ж рівні. Від околиць Мар'їнки, що на Донеччині, Олександр Моторний, Іван Головач та Сергій Шпортило, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини». Троє поранених у Ямполі на Донеччині. Росіяни вдарили посеред містю касетними боєприпасами, коли люди отримували гуманітарну допомогу. На Харківщині двоє загиблих і двоє поранених. Із реактивних систем залпового вогню окупанти обстріляли Куп'янськ. Від влучань снарядів загорілися господарчі споруди, зруйновано житлові будинки. Чоловіка та жінку із пораненнями шпиталізували. Від російських атак у селах Куп'янського та Чугуївського районів загинули 71-річний чоловік та 43-річна жінка. Вони померли під руїнами своїх будинків, в які поцілили росіяни. Понад півсотні вогневих ударів за добу окупанти б'ють по мирних містах на Запоріжжі. Застосовують ракети, артилерію, авіацію і системи залпового вогню. У Гуляйполі та Оріхові поранено 5 людей. У селах Купріянівка та Новотаврійське ракетний удар припав у центр житлової забудови. Зруйновані 20 будинків. 3 жителів громади шпиталізували у тяжкому стані. Серед потерпілих – 15-річна дівчина. Виведені з ладу системи газу, воду та електропостачання.
З ураганів та важкої артилерії росіяни обстріляли Дніпропетровщину. У Марганецькій громаді та Нікополі побиті близько 10 приватних будинків, господарські споруди та газогони. Влучили також по коледжу, магазинах та офісних будівлях. На вулицях люди зранку побачили ще й уламки від шахедів. Їх на область росіяни випустили аж 8. А загалом Україну атакували 17 безпілотників. Усі збили сили ППО. Ми повертаємося до обстрілу Курахового на Донеччині. Ворог поцілив у середмістя. 10 мирних жителів загинули, 5 поранені. З нами на прямому зв'язку Євген Назаренко, наш колишній колега, а тепер пресофіцер окремої єгерської 68-ї бригади. Женя, вітаю. Ти на власні очі бачив наслідки ворожого обстрілу. Що можеш розказати зараз? Алло, вітаю. Так, насправді, я коли дізнався з пабліків в Телеграмі, що обстріляли Курахово, тому що ми тут зовсім недалеко знаходимося, але самого вибуху я не чув, тому що тут постійно вибухи справа, зліва, збоку, тобто фіксувати якийсь конкретний вибух десь, ну, просто неможливо. І одразу поїхали ми на місце. Ну, побачено, насправді, жахає, тому що поцілили просто в ринок. Я хочу сказати, що це один з небагатьох об'єктів в горах, який працює, і де люди можуть займатися малим бізнесом, а інші люди можуть купувати. Тобто це один з небагатьох об'єктів, який в цьому місті функціонує і забезпечує хоч якусь життєдіяльність цього населеного пункту. Але росіяни точно знали, що там ринок, тому що, ну, всі його знають, його видно на Google картах, на інших там будь-яких картах. І просто з реактивної системи залпового вогню одну ракету вони випустили по цьому цивільному абсолютно об'єкту. І також постраждала заправка, яка поруч, також постраждали житлові будинки, які знаходяться поруч. Тобто це абсолютно такий підступний і абсолютно спланований, вони знали, що робили, я повторюся, крок з боку російських окупантів. Поки і наша 68-ма бригада, інші підрозділи тримають лінію фронту, роблять все, щоб Курахово і інші населені пункти, які більш-менш знаходяться в тилу, вони жили нормальним життям, росіяни просто віроломно пускають туди свої снаряди і вбивають мирних мешканців. Справді, 10 людей загинуло, ще 6 отримало поранення, в якому вони стані, мені невідомо, я сподіваюся, що все буде добре. І от таке от обличчя російських загарбників. Тобто вони ж нібито декларують, що звільняють жителів Донбасу, а от вочевидь вони звільняють їх від життя та звільняють їх від будинків. Тобто, ну, абсолютно віроломний крок, який неможливо нічим пояснити, і абсолютно спланований крок з боку російських окупантів. І я коли там, ну, справді був, там понівечені прилавки на ринках, усюди кров, тобто якісь речі людей, яких більше з нами немає. Тобто картина жахає, але я думаю, що після всіх звірств, які творять росіяни, ця картина, на жаль, є не нова, і, вочевидь, такі атаки будуть повторюватись. Дякую, Женя, що розпівчуваємо родинам усіх загиблих і поранених, але тактика росіян справді не нова. Євген Назаренко, ще недавно кореспондент ТСН, а нині воїн ЗСУ, про наслідки обстрілу рашистів середмістя Курахового на Донеччині. 226 мін та снарядів ворог випустив по населених пунктах Сумщини. Обстріляно 7 громад. В Есманську громаду за добу прилетіла майже сотня російських боєприпасів. Із мінометів, градів та ствольної артилерії росіяни розстріляли кілька сіл. Поранений місцевий житель 69 років. Другий день поспіль потерпає до ворожих атак і прикордонна Миропільська громада. Будівля соцслужби без жодного уцілілого вікна. І в таких умовах там досі працюють люди. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник розкаже більше. Без даху, вікон та дверей. Донедавна в цьому будинку мешкала сім'я з 4 дітьми. Через постійні обстріли батьки вивезли малечу до Сум та невдовзі думали нарешті повертатися. Втім, усі плани накрила ворожа міна, що влучила у дім. Голова громади каже, це диво, що в той момент у будинку нікого не було, бо господарі навідувались постійно. Сидів там лише пес. Наляканий, він відмовляється полишати обійстя. Напередодні власник будинку приїхав, розтопив пічку, щоб було куди дітям повернутися в теплохо. І повернувся на пасажирському автобусі до міста Суми. Повертатися сім'ї нікуди. Окупанти обстріляли центр села із мінометів. Ворожі міни прилетіли відразу на кілька вулиць. Пошкоджено 6 будинків. Розбиті стіни, дахи, пробитий газопровід. Кілька снарядів влучили неподалік центру з надання соціальних послуг. В процесі приборки ми понаходили такі подаруночки. Щойно працівниці центру ставали прибирати уламки, як знову починало вибухати. Вікна всі. На першому і на другому поверсі повністю вибиті.
У дверях дірка, і так, як ви побачили, у нас і в приміщенні від осколків в стінах пробоїни. Що могли, позакривали плівкою. Так і працюють. Кинути дім та роботу через обстріли і не думають. Виїжджати ні, нікуди. Це рідна хата, рідна земля, рідний край, і я нікуди не збираюся. Ну, робимо як, перебухкало, переховались, прибігли на роботу. Так і живемо. На обліку в центрі багатодітні родини, пенсіонери з інвалідністю. Ті, хто потребують щоденного догляду чи допомоги на дому. Кожного вівторка нам волонтер Міша привозить хліб, який ми потім розвозимо, соціальні робітники розвозять своїм підопічним. Михайло, що доправляє соціальний хліб до прикордонних сіл, їде туди, куди інші не наважуються. 20-кілометрова прикордонна зона. Чому? 70 сил. Ну, ви ж бачите, чому. Тому що тут кожен день обстріли у людей. Та якщо тут небезпечно, ж ніхто ж не приїде. А вам безпечно? Ну, нам безпечно, так. Ми волонтери, а як ж? 13 соцпрацівників та волонтери підтримують одне одного та сотні тих, хто потребує допомоги. І вірять у перемогу та повернення до мирного життя. Миру і поскоріше миру. У мене дитина воює. Я дуже хочу, щоб він поскоріше прийшов додому, щоб не боятися ночі, щоб не бігати підвал, щоб спати, як кажуть, як нормальні люди сплять, а не діти в курточках. Оце такі сподівання. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини». Аварійні відключення світла досі діють по всій країні. Енергосистема наша поволі оговтується від уже 8-ї масованої ракетної атаки за останні 2 місяці. Але електрики нам досі бракує. План рашистів повторити блекаут провалився. Із 70 запущених по наших енергооб'єктах ракет різного класу більшість збили сили ППО. Утім, на жаль, є і влучання. Від обстрілу найбільше постраждали 2 регіони – це Київщина та Одещина. Є потрапляння на Вінниччині. Сьогодні вночі ворог завдав ударів по енергетичній інфраструктурі Донеччини та Дніпропетровщини. Саме на сході країни ситуація найскладніша. Температура в регіоні досягла позначки у мінус 17. Це ускладнює відновлення, хоча ремонти тривають цілодобово. Енергетична система України працює та залишається цілісною. Це найважливіше. Але в деяких регіонах енергетики вимушені застосовувати екстрені відімкнення світла. Так відбувається через перевищення лімітів споживання і суттєвий дефіцит електроенергії. Тим часом Нацкомісія з питань регулювання енергетики та комунальних послуг дозволила українцям платити менше за електрику. Там запровадили спеціальні коефіцієнти, які мають зменшити рахунок за світло. Але тільки для тих, хто не встигне вчасно передати покази лічильників. Ну і про ситуацію в областях, де досі найскладніша ситуація з енергетикою, докладніше готові розказати кореспонденти ТСН. Наживо з Одеси зараз Сергій Осадчук, з Дніпра Ольга Павловська. Колеги, вітаю вас. І почнемо з Дніпра. Олю, чи вдалося місту, людям і бізнесу призвичайтеся до тривалого режиму аварійних відключень? Вітаю, колеги. Місто світлячків, так намагаються жартувати дніпряни, адже десятки ліхтариків на темних вулицях під час руху перехожих створюють такий ефект. До такої картини додається ще й гул генераторів. Вуличне освітлення у Дніпрі не вмикають. Задля економії призупинили рух тролейбусів та трамваїв, у місті додали автобусів, але це, вочевидь, не може повністю вирішити проблему. На зупинках великі черги, а от у годину пік людям доводиться проявляти дива гнучкості, а подеколи і сили, аби втиснутися в салон. Вранці бігаєш за автобусом, бо автобуси йдуть битком забиті, приїжджають в остановку, вони навіть не останавлюються. Люди, кошмар, що ви робите? В області тривають екстрені відключення живлення, тож спланувати своє життя та роботу доволі складно. Усі лікарні та об'єкти критичної інфраструктури заживлено, але чимало підприємств досі не підключили після блекауту. Зокрема, без живлення великі торговельно-розважальні центри, там хіба працюють деякі крамниці на генераторах. Люди намагаються рятуватися як можуть, приміром, спортивні заняття проводять при свічках. Потерпають ветеринарні клініки, адже вони теж мають оперувати пацієнтів, тож допомагають чотирилапам із налобними ліхтариками, коли можливо підключають генератори. Великі котельні та насосні станції заживлено, але є проблеми –
з будинковими котельнями, коли їх знеструмлюють, люди лишаються ще й без опалення. Скажу, що до мережі пунктів незламності, де можна зігрітися та підзарядити телефони, додаються й небайдужі. Такі місця облаштовують бізнес-центри та крамниці. Також скажу, що у правобережній частині міста встановили великі діжки з технічною водою, аби люди могли набрати воду, якщо є проблеми з водопостачанням, то розпочалися випадки, на жаль, вандалізму, коли жителі ламають крани та плуги, їх обіцяють полагодити найближчим часом. І скажу, що з'явилася така незвична тенденція на ринку нерухомості. Стрімко зріс попит на квартири в будинках, що на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури. Ці багатоповерхівки просто не відмикають від живлення, але комунальники кажуть, що це згодом виправлять. Ну а взагалом люди не нарікають і кажуть, що готові терпіти незручності, аби перемога була якнайшвидше. Колеги. Дякую, Оля. Ну і тепер чекаємо подробиць з Одеси. Сергію, знаємо, що в місті після останніх обстрілів разом із світлом зникли опалення, вода та зв'язок. Що вдалося поновити на цю мить? Колеги, мої вітання. Понад дві доби, і ось нарешті Одеса потроху виходить з темряви. Житлові квартали енергетики потихеньку так заживлюють, але є райони і масиви, ось, наприклад, цей, де ми зараз перебуваємо, де з моменту рашистського обстрілу і повного знеструмлення минає вже третя доба. Відповідно, не працюють і світлофори в цих районах, тож на дорогах ситуація складна. Особливо це помітно в години пік. Вже другий день на маршрути не виходить електротранспорт, тому що енергетики кажуть, не вистачає потужності. Тож зранку одесити шикуються у чималі черги, аби доїхати на роботу маршрутками або ж автобусами. Є і гарні новини. Напередодні таки вдалося відновити живлення помпувальних станцій водоканалу, тож більшість міста нині з водою. Нагадаю, тепло та водопостачання після вибухів у понеділок зникла разом із світлом, і це стало для багатьох чи не найбільшою проблемою, ніж саме знеструмлення. І от врешті вода є. До кого вона ще не дійшла, є можливість набрати питну воду з бюветів, вони також поновили роботу. Ну і головне, Одеса зараз з опаленням. Енергетики заживили міські котельні, які централізовано подають тепло в мікрорайони. Ви зараз можете побачити відео, як працюють одеські енергетики у багнюці з вітром, лагодять лінії електропередач, і ця робота триває цілодобово. Справи на даний час на енергетичному фронті складні, але ми працюємо, відновлюємо лінії електропередач, щоб повернути світло одеситам. І допомагає нам трошки погода, нині потеплішала на дворі від мінус 1 до плюс 9. Тож зупинки котелень одесити не замерзли, і містянам треба мати зараз на увазі те, що в Одесі з'явився найбільший в Україні пункт незламності. Він працює в палаці дитячої та юнацької творчості. Це місце стало вже таким молодіжним коворкінгом. Там онлайн вчаться школярі. І зазначу, попри усі незручності, Одеса все ж таки тримається. Ну і дуже дякую і Збройним силам, і енергетикам, які дозволяють потихеньку Одесі виходити із пітьми. Колеги, ось така ситуація. Дякую, колеги, тримаємось разом. Головне тепер у нас побажання світлого вечора усім. Ольга Павловська із Дніпра, Сергій Осадчук з Одеси, міст, що борються із темрявою, і сподівається на ЗСУ та енергетиків, які зараз теж тримають свій фронт. До раптових відключень електрики взимку готується і Європа. Прем'єр-міністерка Франції Елізабет Борн розіслала усім місцевим органам влади лист із вимогою підготувати плани дій на випадок надзвичайних ситуацій. Ситуація у них, звісно, далеко не така, як у нас. Потенційне відімкнення електроенергії у Франції, розраховує уряд, буде обмежене конкретними місцями і триватиме не більше 2 годин за один раз. Та ще й з попереднім повідомленням за 3 дні до відмикання. Ньому і, можливо, на кілька годин доведеться закрити школи, підтвердив міністр освіти країни. Утім, частина французів уже нервується і звинувачує уряд у непідготовленості і навіть
енергетичній безвідповідальності. Справа зайшла так далеко, що в кулуарах саміту ЄС Західні Балкани про це говорив і президент Франції Еммануель Макрон. Він спробував вгамувати обурення, попросив державних чиновників і політичних лідерів не керуватися страхом, а уряд та енергетичних операторів закликав виконувати свою роботу. Ну і розраховує на те, що громадяни спробують скоротити особисте споживання енергії. Чи є у цій хвилі енергетичного обурення російський слід, наразі не повідомляють, але що перевіряють такий слід у масштабному скандалі іншому в Німеччині – це вже факт. Влаштувати путч, повалити уряд і разом із Росією встановити новий світовий порядок. Ось такі плани мали екстремістське угруповання в цій країні. Внаслідок масштабного рейду сьогодні там затримали 25 членів ультраправого руху. Прокуратура звинувачує їх у тероризмі і спробі збройного захоплення парламенту. Очолити країну після путчу мав німець, який контактував із російськими дипломатами. Серед затриманих також громадянка Росії і колишня депутатка німецького парламенту. Яку Німеччину хотіли створити екстремісти разом із Росією? Кореспондентка ТСН Наталя Фібрік розповість. Російський слід у німецьких рейхсбюргерів шукати довго не треба. Вони самі активно демонструють російський триколор або прапор кольорів Георгіївської стрічки. Як на цих кадрах літа 2020 року, коли антиковідний протест ледь не переріс на штурм німецького Бундестагу. 500 демонстрантів прорвалися тоді на сходи парламенту і обзивали німецьких поліцейських зрадниками батьківщини. Сьогодні німецькі правоохоронці провели наймасштабнішу акцію проти так званих рейхсбюргерів. У рейді задіяли 3000 поліцейських. Поліція затримала 25 членів руху по всій Німеччині, а ще в Австрії та Італії. Серед затриманих – аристократ, якого поліція називає Гюнтер. Саме він, за підозрами прокуратури, мав очолити Німеччину після путчу. Гюнтеру 71 рік, і він належить до роду, який колись правив землями Східної Німеччини. Тепер його родина публічно відхрещується від родича. За даними німецької прокуратури, Гюнтер уже контактував із представниками Росії, а також затримана громадянка Росії допомагала йому встановлювати контакт із росіянами. За наявною інформацією, це була група людей, яка мала стати свого роду урядовою організацією. Вона була розділена на різні відділи, як Кабінет міністрів країни. Кілька осіб вже призначені на посади в різних міністерствах. Серед них на посаді міністра юстиції бачили колишню депутатку німецького Бундестагу. Ось і вона, Біргіт Мальзак-Вінкеман, була депутаткою німецького парламенту до 2017 року від фракції «Альтернатива для Німеччини». Ця ультраправа німецька партія дружня до Росії. Пані Вальзак-Вінкеман чудово знає план будівлі Бундестагу і активно займається спортивною стрільбою та має кілька найменувань стрілецької зброї. Затримали правоохоронці і чинного солдата Бундесверу, а також кількох резервістів. Підозрюють, що вони вербували людей у лави так званої армії рейхсбюргерів. Як ми вважаємо, окрім цієї ради, існує і військова структура, яка має на меті створення нової німецької армії, що складається з підрозділів внутрішньої безпеки, хоча вони ще не створені. За нашою інформацією, окремі члени цієї військової структури в минулому служили в Бундесвері. Рух так званих рейхсбюргерів з'явився у Німеччині ще в 80-х роках і довго цих людей сприймали як міських божевільних. Вони вважають Німеччину досі окупованою західними союзниками, не визнають чинний державний лад і відмовляються сплачувати податки. Натомість вірять у німецький рейх у кордонах 1937 року і самі друкують собі альтернативні паспорти та водійські права. За оцінками розвідки, нині рух рейхсбюргерів налічує понад 20 тисяч осіб. Деякі з них є ультраправими екстремістами, інші готові вдатися до насильства для повалення влади. Очевидно, що це одна із найбільших терористичних організацій, яка існувала в правому секторі за останні роки. У будь-якому випадку, наскільки я можу судити, це найгірше, що ми бачили до цього часу в середовищі рейхсбюргерів і Куанон. Те, що для одних людей є абсолютно абсурдними фантазіями, для таких людей може призвести до вкрай небезпечних дій. Затриманих у ході рейду, в тому числі принца Гюнтера і громадянку Росії, збираються допитати найближчими днями. Із Берліна Наталія Фібріх та Катерина Федорченко, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».
Вагнер у лондонському суді. Британські юристи подали позов на найманців Пригожина, аби довести, що його військова організація, яку наймає Путін, діє на території України терористичними методами і добитися компенсації для народу України. Голова компанії, що подала позов, Джейсон Мак'ю, пояснив, хоче отримати справжні репарації для компенсації жертвам війни в Україні і показати російських загарбників тими, ким вони є – терористами. Відтак наблизити Росію до статусу держави, що спонсорує тероризм. Мак'ю наголосив, ця перша судова справа вкрай важлива, оскільки терористична загроза з боку угруповання «Вагнер» зростає і найманці чинять злочини по всьому світу, зокрема в Африці, Ірані, Сирії. Перший позов поданий від групи фізичних осіб, які наразі вимушено перебувають на території Великої Британії. Але оскільки загальна кількість вимушених переселенців у Сполученому Королівстві становить близько 150 тисяч осіб, усі вони можуть стати потенційними позивачами. І більше мільярда доларів на користь українського Ощадбанку стягнуто з Росії за Крим. Верховний суд Франції залишив чинним рішення міжнародного арбітражу, повідомила заступниця міністра юстиції Ірина Мудра. Таким чином, рішення апеляційного Паризького суду скасоване. До того ж, Росія має сплатити відсотки, які будуть нараховувати з моменту ухвали рішення до часу фактичної компенсації, а це близько 100 тисяч доларів щодня. Торік у березні апеляційний суд Парижа підтримав позицію Міністерства юстиції Росії про відсутність юрисдикції в арбітражу за позовом українського Ощадбанку. Але тепер держава-агресорка знову зобов'язана відшкодувати Україні втрати Ощадбанком активів через анексію Криму. Енергетичне роззброєння Росії почалося. Від початку цього тижня Європа, а також країна Великої Сімки та Австралія відмовилися від купівлі російської нафти. Європейці обмежили максимальну ціну для інших покупців у 60 доларів. Путін у відповідь образився і заявив, що Росія сама не буде постачати нафту європейцям, а пошукає покупців в інших країнах. Чи вдасться перекрити Москві її головне джерело доходу, з якого вона оплачує війну в Україні? Кореспондентка ТСН Марія Васильєва намагалася розібратися. Перші наслідки нафтового ембарго. В Босфорі черга з десятків танкерів з російською нафтою. Туреччина вимагає від перевізників доказів того, що їхній вантаж застрахований. Адже європейці заборонили страховим компаніям страхувати танкери з російською нафтою, якщо її ціна перевищує встановлену ними цінову стелю у 60 доларів за барель. Це має відбити бажання купувати російську «Юралс» у тих покупців, які не планували підтримувати санкції та відмовлятись від неї. Євросоюз як країна, яка має самі потужні в світі страхові і шипінгові перевозки кораблями нафтами, він, по суті, створив контроль над 100% світу. Сидять в Босфорі і бояться того, що завтра, вибачте, перестануть діяти деякі угоди на рахунок перетину Босфора. Російська нафта і далі тектиме в Європу через трубопроводи. Для Словаччини, Угорщини і Чехії в ЄС зробили виняток. Їхні нафтопереробні заводи технологічно налаштовані саме під російську «Юралс». І в Брюсселі погодились, що на переобладнання знадобиться час. Тривалі дискусії про те, якою має бути гранична ціна на російську нафту, також завершились компромісним рішенням. Стеля у 60 доларів вкупі з іншими обмеженнями позбавить Росію значної частки її доходів від нафти, але водночас не дасть розбалансувати світовий ринок. Моє головне послання таке, ми маємо набратись терпіння, тому що немає санкцій, які могли б відключити Росію в один момент. Це неможливо, тому ми не маємо цього домагатися. Нам слід бути дуже методичними і терплячими у своїх рішеннях. Зробити так, щоб цей механізм якось збалансовано запрацював, щоб не вийшло так, що занадто відкриється можливість розростися чорному ринку. Навіть для нас, при тому, що наш інтерес, звичайно, щоб максимально вдарили Росію, навіть для нас тут є певна обережність, яку ми маємо дотримуватися, тому що східноєвропейські нафтопереробні заводи, багато з них працюють на російській нафті. А це те, звідки до нас іде бензин і дизель в тому числі. Повторення паливної кризи пального весінньої ми не хочемо. Цінову стелю переглядати що два місяці, коригуючи її відповідно до змін на ринку. Попри зваженість рішення європейців, нафтове ембарго стане болісним для Росії. Адже доходи від «Юралс» – головна стаття російських прибутків, з яких Кремль оплачує війну в Україні. Прогнозують, що експорт російської нафти зменшиться вдвічі, а доходи російського бюджету впадуть на третину. Марія Васильєва, Олександр Рибінчук, ТСН, 1+1, Марафон «Єдині новини».
Литва слідом за Латвією анулювала ліцензію російського телеканалу «Дождь». Уже відзавтра його мовлення буде зупинене в цих країнах. Російський телеканал, який називає себе опозиційним, але не всією редакцією, переїхав до Латвії влітку. Відтоді національний регулятор виявив у роботі каналу низку порушень. Відсутність звукової доріжки державної мови для трансляції, випадок зображення Криму на карті як частини території Росії, допущене телеведучим найменування російської армії «нашою армією», можливо, висловлення підтримки російської армії. Нині латвійські МЗС та спецслужби вирішують ще депортувати з Латвії співробітників «Дождя». Ліцензія Латвії давала також дозвіл на трансляцію медіа у країнах Євросоюзу та Сполучених Штатів. Офіси «Дождя» працюють і в Амстердамі, Тбілісі та Парижі. Ну, а в Україні наступного року збільшення зарплат не буде. Не переглядатимуть і прожитковий мінімум. Економіка нашої країни зазнає колосальних збитків від російської збройної агресії. Річний прогноз падіння реального ВВП може становити до 35%. Натомість зростання мізерне, трохи більше 3%. Проте це тільки орієнтовні цифри. Наразі усі втрати оцінити важко, адже війна триває. То чого ж нам чекати? Як міцно затягувати паски? Розкаже кореспондентка ТСН Маріам Оганесян. Інфляція у 30%, високі ціни та неіндексована зарплата. Ось що чекає на українців у 2023 році. Виживати, по суті, йде війна. В грудні Кабінет міністрів України провів індексацію доходів. Щоправда, мінімальне зростання, на жаль, не компенсує рекордне підвищення цін. Ба більше, нещодавне збільшення прожиткового мінімуму може стати останнім до кінця війни. На зарплати, пенсії, соціалку йде західна допомога, на війну все, що ми збираємо всередині країни. Бюджет насправді дуже простий. Простий бюджет і складне життя українців. Оксана продавчиня в невеличкому магазині. Через війну жінка більше 7 місяців була без роботи. Допомагало село, бо бабушка в селі, бабушка-пенсіонерка теж копійкою допомагала. Це було принизливо, бо взагалі-то доросла жінка. Але дякувати Богові, влітку чоловік влаштувався на роботу, бо теж був без роботи. Набрались боргів, які доведеться віддавати тривалий час, а майбутні економічні прогнози полегшення ситуації не обіцяють. Страждає оплата за квартиру, за комунальні послуги. Дуже великі борги, як з цим розраховуватися. Та попри складні економічні прогнози, урядовці таки анонсують незначне, але зростання соціальних благ в наступному році. Що загальний обсяг соціальних стандартів на наступний рік зросте на 5-4%. Саме стандарти, які прив'язані до розміру прожиткового мінімуму. Це відбувається через те, що от на 22-й рік такий підвищений рівень застосовується лише в грудні. А в 23-му році цей рівень буде вже застосовуватися протягом всіх 12 місяців. Вірить в краще і продавчиня Оксана. Каже, головна перемога та наявність роботи. А там прорвемось, як і цього року. Допомагала городина. Зробили закрутки, закатки. З того і живемо і зараз. От, може, це дуже допомагає економити. Саме те, що зробили свої заготовки. Є позитив і в очікуванні Нацбанку України. Попри падіння ВВП та високу інфляцію, економіка наступного року почне відновлюватись. Марія Моганесян, Сергій Тречевський, ТСН «Марафон». Єдині новини. І це не все, про що хочемо розказати вам сьогодні. Дивіться у підсумковому ТСН далі. Ізюмський блокпост. Як троє ізюмських дітей щодня чатують на дорозі і дякують українським військовим. І чому Голлівуд досі ховає голову в пісок, коли весь світ підтримує Україну? Саме зараз той історичний час, коли Україна демонструє все те, про що мріє Америка. Ексклюзивне інтерв'ю володаря Оскара, актора Шона Пена, тільки в ТСН. Це марафон «Єдині новини» і підсумковий випуск ТСН. Зруйновані, але не скорені. Українські бібліотеки під час війни стали хабами, там можна погрітися, знайти інтернет та навіть стати волонтером. За час повномасштабної війни росіяни зруйнували і пошкодили понад 400 книгозбірень. Після окупації бібліотеки пограбовані і заміновані. Але попри руїни, розбиті вікна і дощі, що заливають книжкові полиці, бібліотеки живуть і шукають вихід, як вижити цієї зими без світла та із книгою. Як будуть зимувати книгозбірні України, кореспондентка ТСН Світлана Березівська розповість.
Херсонська обласна бібліотека після нещодавнього обстрілу ще не встигли прибрати скло з підлоги. Вибухами повибивало майже сотню вікон. Міна впала біля флагштоку і вибухом, оце ви бачите результат цього всього. Через потрощений дах дощі заливають стележі з книгами. Через відсутність опалення і світла у сховищах волога нищить цінні екземпляри. Після деокупації міста сюди повернулись працівники, але заклад, як бібліотека, не працює. Мистецтвознавці і культурологи почергово тут за охоронців. Велика загроза мародерства. Збитків від окупації тут ще не підрахували. Приміщення опечатані і заходити туди небезпечно. Їх ще мають обстежити сапери. Бібліотекарі ходять обережно коридорами і заглядають за скляні двері. У читальній залі екології видно, на килимку росіяни залишили пастку. Розкидані долари. Це долари. Ми туди не заходимо, не можна їх брати. Ми чекаємо, коли будівлю відвідують сапери. Попередньо відомо, загарбники викрили чимало старовинних книг 18 століття. Зникли книги про героїв Крут та портрет Олеся Гончара, чиє ім'я носить бібліотека. Зараз цього портрета нема. Що йому Олесь Гончар зробив, ми так і не зрозуміли. Натомість окупанти залишили в бібліотеці сценарії проведення російських дней чтіння. Сценарний план проведення всіросійського дня чтіння. Активна пропаганда того, що в Новоросія, в Херсонщині. За російською традицією, окупанти вкрали з бібліотеки майже всю техніку. Комп'ютери, телевізори, мультимедійні дошки, навіть м'які іграшки з дитячих куточків. У цьому році бібліотека, до речі, мала б відзначати свій 150-річний ювілей, але ось нам так не пощастило. Поки тут думають, як закрити дірки у вікнах та вивезти найцінніші книги. Адже бібліотека стоїть на пагорбі правого берега Дніпра і прострілюється окупантами навіть зі стрілецької зброї. Це грибок і пліснява. Дякувати Богу, Шевченка не намочили. А так рятує книги одна з найбільших бібліотек в Європі у Харкові імені Короленка. До війни тут налічували 7 мільйонів книг. Самі винайшли це таке рішення. Тут книжки, які зазнали замикань. Тут теж немає вікон і опалення, прострілені стіни. Російськими ракетами пошкоджено унікальний скляний купол з вітражами в книгосховищі, що був родзинкою будівлі. Він втратив всі вітражі і через пошкодження потрапляють опади у будівлю бібліотеки. І так-то от ми маємо наслідки військової агресії Російської Федерації проти України. Так само, як і в Херсоні, бібліотека не працює, але працівники приходять сюди щодня і намагаються врятувати фонди. Після цього масивного обстрілу повилітали майже всі вікна і то, що було закрито. А так, через руїни стіни можна побачити одну з читалень бібліотеки у селищі Макарів на Київщині із символічним надписом про перемогу. Саме в березні влучив снаряд ось цю стіну, і настільки вона була зруйнована. Батареї розірвані, все понівечено. Ця кімната повністю непридатна до використання. Двері довщен зруйнованої кімнати, де заливають дощі та сніг, закрили і підперли до ремонту, на який уже виділено місцеві кошти. Це ще одна наша кімната. От саме туди влучив снаряд. Інша частина бібліотеки в тріщинах, але встояла. З Макарова росіяни відійшли на початку квітня. Книгозбирально уже встигли підлатати, і вона відкрита для відвідувачів. Вони були дуже зруйновані. Всі, кожне вікно, не одне не вціліло. І тут читацький ажіотаж. Жителі Макарова, особливо школярі, приходять за книгами, яких не вистачає. Адже частина фонду була прострілена осколками російських ракет. Точилися бої, не тільки снаряд, а і стрілецька зброя тут працювала, і гради. То це наші зруйновані книжки. Ми їх залишимо для історії. Кулями та осколками пошкоджено понад 3 тисячі книг. Будь ласка. А це вже Київ і книга 1497 року. В цій читальні музеї, де поруч прилетіла російська ракета, дивом вціліла унікальна колекція стародруків в бібліотеці імені Максимовича, університету імені Шевченка. Ось це сховище рідкісних стародруків університетської бібліотеки виявилось найближчим до місця прильоту російської ракети. І попри те, що вибуховою хвилею тут було пошкоджено вікна і потріскані стелі, самі рідкісні старовинні книги не постраждали. І тут в бібліотеці університету це називають справжнім дивом.
Серед національних надбань країни – ось ця колекція прижиттєвих видань Кобзаря та інших класиків України теж вціліла. Де свіжий асфальт бачимо, от, діляночка, і от там якраз була приліт ракети, і відповідно все пішло сюди. Другий і третій поверх. Де вікно, воно фактично було вивалене, тут зрозуміло, що все було знесено, але, слава Богу, книжки залишилися недоторканими. Водночас тут немає жодного вцілілого вікна чи дверей. Отут ураження дуже сильні. 131 вщент розбомблена бібліотека за час війни, 283 пошкоджені обстрілами частково. Загалом в Україні понад 400 пошкоджених російськими обстрілами бібліотек. Таку цифру називають в Міністерстві культури. Повністю зруйнованих будівель бібліотек публічних – це 24. Попри війну в усіх бібліотеках визнають, що їм ідуть на допомогу і місцева, і державна влада. Книгозбірням допомагають волонтери і небайдужі з усього світу. Бібліотеки працюють, бо є попит. Ми бачимо запити читачів, які хочуть продовжувати читати, продовжувати брати книжки, брати участь у наших проєктах. У бібліотеці Макарова, попри мороз, відсутність опалення, світла, вікон і частини будівлі, проводять лекції для учнів уже з новими книжковими поповненнями від волонтерів. Адже головне, кажуть тут, це жити без них. Коли я йду по вулиці у себе на роботу, і дивлюся, що в мене більшої частини вулиці нема. Нема будинків. Нема. То це в нас ще дуже гарні умови. І не потрібні вони нам з їхньою допомогою і з усім. Хочемо жити на своїй вільній землі. Світлана Березівська, Іван Петричак, Вікторія Стрельцова, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини». Український дух та Володимир Зеленський. Американський журнал «Тайм» назвав президента України та героїзм всього українського народу людиною 22-го року. Видання пояснює свій вибір так. Звання дали за спонукання людей і націй об'єднатися заради захисту свободи і за нагадування світові про крихкість демократії та миру. Успіх Володимира Зеленського як військового лідера, на думку авторів «Тайм», ґрунтується на тому, що мужність передається іншим. На обкладинці колаж у синьо-жовтих кольорах, крім портрета Зеленського, там є відомі українці, які вразили своєю мужністю на різних життєвих фронтах задля перемоги. Зокрема, там і лікарка Ірина Кондратова, вона розповіла всьому світу, як в умовах війни працює перинатальний центр. Кулінарний амбасадор України Євген Колопотенко і незламна парамедичка Тайра, яка рятувала життя бійцям і була у ворожому полоні. Але насправді світ знає про події в Україні не так багато, як нам іноді здається. Розбудити Голлівуд і привернути увагу кіноспільноти до України – завдання, з яким потрібно впоратися зараз. На цьому наполягає, зокрема, голлівудський актор та режисер Шон Пен. На його думку, наразі американська кіноіндустрія приділяє недостатньо уваги Україні, і тема нашої війни починає там забуватися. Чи є розуміння в Голлівуді, що реально відбувається у нас зараз? Розпитаємо кореспондентку ТСН Наталю Нагорну. Вона якраз там з особливою місією. Наталочка, вітаю тебе. Ти в Штатах уже кілька днів, спілкувалася із багатьма людьми і в знаменитому Голлівуді також. Скажи, наскільки за океаном серед кіноіндустрії є розуміння того, що російська загроза – це загроза для всього світу? Вітаю, Алочко. Зараз знаходимося на Алеї Зірок. Тут така різдвяна атмосфера, ялинки, дуже тепло, хороша погода. І здається, що, ну, що може нагадувати про те, що за 10 тисяч кілометрів звідси йде війна і відбувається геноцид, який, здається, мав би бути неможливим у 21-му сторіччі. Ми, українці, звикли до того, що всі мають про нас знати, всі мають про нас пам'ятати. Але насправді це буває дуже складно для людей. І ми тут з такою особливою місією, ми показуємо документальний фільм, який має назву «Свобода у вогні». Це фільм режисера Євгенія Акмієвського про перші півроку війни, найбільш яскраві документальні кадри. Але коли тут, в Голлівуді, ми його показуємо, то у людей, які його побачили, іноді складається враження, що це просто якийсь фантастичний фільм, тому що реальність, в якій ми живемо, вона просто не може бути. Одним з перших голлівудських, ми вже показували цей фільм і сенаторам, і конгресменам, показували освітянам у Держдепі Сполучених Штатів, але одним з перших голлівудських акторів та режисерів, хто його побачив, був режисер та актор Шон Пен,
І, власне, після того, як побачив 2 години суцільного українського болю, після цього він, хоча й не байдужа людина до України і розуміється на наших складнощах, неодноразово там був, після цього він сказав фразу, що мені зараз треба подихати. Після цього ми записали ексклюзивне інтерв'ю з Шоном Пеном, яке я пропоную вам подивитися далі. У Голлівуді є проблема з увагою до України. В ньому немає єдності. Є люди, які дійсно переймаються цією війною. Але тих, хто поширює інформацію серед американців, недостатньо. Американці дуже залежні від комфорту. Ми знаємо, що у світі є люди, які страждають. Але у той самий час ми розуміємо, що особисто нам нічого не загрожує. Принаймні доти, доки не буде використана ядерна зброя. Відтак, люди думають про щось інше. Про погоду, про самоідентифікацію, про щось, на що вони можуть вплинути. Саме тому ваш фільм «Свобода у вогні» настільки важливий. Це переносить людей в реальність. Фільм руйнує цю залежність від комфорту. Якщо ми не будемо підтримувати боротьбу за демократичні цінності, то ми самі перестанемо існувати. Я говорив із Зеленським. Він розповів мені про свої враження від Америки, від моєї країни, від країни, яку я люблю. Ми тут так тримаємося за ідею свободи, але і ми можемо її втратити. Головне – це людяність. Це найважливіше для всіх людей. І саме зараз той історичний час, коли Україна демонструє все те, про що мріє Америка. Зараз нам необхідно визначитися, як саме ми можемо впливати на процеси. Як ми можемо взяти участь в операції з видалення хвороби, що називається Путін, і яку можемо запропонувати терапію для нації, що називає себе росіянами. Ви вірите в перемогу України? Це навіть не питання. Не питання. Україна переможе, незалежно від того, будуть Сполучені Штати їй допомагати чи ні. Проблема лише в тому, скільки життів ми можемо зберегти, допомагаючи Україні швидше. Як і коли ця перемога може стати можливою? Коли такі люди, як ви, впливатимете на таких, як я, тоді я впливатиму на інших, тому що ви, і ви, і ви ризикуєте за все тим, про що я мрію. Ми зараз у Сполучених Штатах, і тут здається, що люди не розуміють, що відбувається в Україні, або розуміють неправильно. Я думаю, що вони розуміють, яке це має відношення і до їхніх дітей. Я думаю, не можна думати про щастя, як про одну ноту у пісні. Без темряви немає світла, без суму не може бути радості. Ви запитали мене про Голлівуд і Америку в цілому. Розумієте, людям щось цікаво кілька хвилин, потім вони відволікаються і забувають. Але ми маємо взяти на себе цей тягар суму і втрат. І тільки так в нас є шанс знайти щастя. У нас зобов'язання перед Україною на паперах, які підписала адміністрація президента Клінтона. Як ви знаєте, Україна передала Росії свою ядерну зброю, і ми виступили гарантом безпеки. Ми обіцяли, що Росія не вторгнеться в Україну. Це було затверджене підписами на документах. І тепер ми не маємо ховатися за фактом, що Україна не є членом НАТО. Ми зобов'язані перед усіма українськими дітьми, яких ми побачили у фільмі. Перед усіма вам. До розмови з Наталкою Нагорною. Поширення правдивої інформації серед американців, Наталю, це справді важлива проблема, про яку говорить Шон Пен. Хто уже побачив фільм саме в Голлівуді? Ну і яка реакція?
Насправді ми показуємо фільм тут вже протягом трьох тижнів. Почали з Канади, продовжили в Сполучених Штатах Нью-Йорку. Це вже були покази в Нью-Йорку, у Вашингтоні і зараз тут у Лос-Анджелесі. Зокрема, вчора в нас був приватний показ для представників кіноакадемії. Прийшло близько сотні людей і, як ви можете бачити, показували і сенаторам, показували конгресменам, люди, які приймають рішення, і людям, які мають робити все для того, щоб Україна отримала зброю. Насправді дуже шокує людей відео, які вони бачать, особливо в такій високій концентрації, власне, за перші півроку цієї війни. І хоча в Голлівуді було так багато фільмів жахів, але саме українська реальність, вона сприймається просто як якийсь неможливий сценарій. Складно навіть повірити в те, що показується документальне кіно. Але саме тут ми говоримо про те, чому потрібно давати зброю Україні, чому гроші платників податків в Сполучених Штатах мають іти саме на допомогу Україні, в тому числі на допомогу Україні. І чому нація українців є не жертвами, а борцями, і чому ми готові виборювати те, дійсно, про що говорять у Сполучених Штатах, говорять про те, що їм демократія дісталася, а ми за свою демократію, за свої цінності вимушені боротися, власне, як і боротися за свободу. Дуже така яскрава реакція в людей. Ми бачимо, що люди виходять просто в стресі, тому що люди, якщо для українців це звичайна реальність, яка є з нами щодня, то для Сполучених Штатів Америки, навіть коли люди спостерігали за цією ситуацією і в курсі того, що відбувається, але виявляється, що змогли відчути і побачити далеко не все, на жаль. Дякую, Наталочко, і за ваше цікаве інтерв'ю із Шоном Пеном. Також кореспондентка ТСН Наталя Нагорна про те, що насправді знають про війну в Україні за океаном, ну як можна протистояти російським наративам мовою кіно. І сьогодні стало відомо, що американські законодавці погодилися надати Україні щонайменше 800 мільйонів доларів як додаткову безпекову допомогу наступного року. Це більше, аніж запит президента Сполучених Штатів Джо Байдена, пише агентство Reuters. Голова Пентагону, своєю чергою, заявив, що Штати не заважають Україні розвивати ударний потенціал великої дальності. І це обнадіює, хоча Америка наразі не дає нам озброєння, яке дотягує до території Росії як держави-агресорки. Ну і ще зі сфери надії, Сполучені Штати також дали зрозуміти уряду Німеччини, що підтримують постачання німецьких основних бойових танків «Леопард-2» в Україну, якщо Берлін зважиться це зробити. Будемо сподіватися, зважиться, бо у швидшій перемозі України і швидшому завершенні війни Європа, вочевидь, має бути зацікавлена не менше, ніж ми. Ну, а вони щодня виходять на перехрестя, щоб вітати українських військових. З українським прапором, у знову українському ізюмі, троє дітлахів по кілька годин можуть стояти біля дороги, щоб всі солдати бачили, як вони вдячні, що їхнє місто звільнили. Попри те, що місто уже 2 місяці, як вільне від ворога, малі досі не можуть натішитися, що Ізюм повернувся в Україну. Як пережили окупацію і зберегли при цьому український стяг, розкаже кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Щодня після онлайн-уроків вони виходять сюди, на дорогу, яка веде на фронт, із нещодавно звільненого Ізюма. Із українським стягом діти вітають військові авто, які проїжджають повз. Так, вони дякують, що Збройні Сили звільнили їхній рідний Ізюм. Але, здається, розчулюють не лише військових, а й своїх сусідів. Чудово, просто. До сльоз. Це 9-річна Влада, на 2 роки старший від неї брат Олег і маленька сестричка Ангеліна. Я помітила їх вперше за кілька тижнів після звільнення Ізюма. Дівчинка із синьо-жовтим стягом кілька годин простояла вздовж дороги. Але навіть тепер, коли місто вже кілька місяців як вільне від русні, вони не припиняють виходити. Бо вони надто багато пережили, коли Ізюм був окупованим. Ховались від артилерії у власному домі і спали ось у цьому коридорі, просто на підлозі. Разом із найменшою сестричкою Домінікою та мамою Сніжаною, розказує Олег. Там холодно було, там розбите стекло було. І тут ми сели просто, лягали, спали, укривалися одіялами, курточками і спали.
Ну, їжа була. Як і надія, що Збройні Сили звільнять Ізюм. 5 місяців окупації Олег не вчився в школі. Проте довелося вивчити, як звучить важка зброя. Бомбила нас самолітами. На нас пускали гаради, урагани. Я вже знаю більше, ніж наші українці. Але він не боявся, каже хлопчик. Навіть тоді, коли поряд із їхнім будинком оселились окупанти. У нас тут ЛНРівці жили. Ні, не ображали, ми їх більше. Ми їм українською мовою вчили їх спілкуватися, то вони забули. Під час окупації цей стяг, з яким тепер дітлахи вітають наші війська, родина тримала у схованці, у цьому дивані. Там мамина кімната за цією стінкою, там ми його вішали. Ну, руські тут зайшли, він ще повішений був, а потім ми то його в диван. Тепер їх у дітлахів аж 2. Новенькі подарували військові і ще купу скарбів, якими дітлахи залюбки хизуються і дуже бережуть. Оце патруль Харкова, це поліція там. Оце, ну це я не розбираюся, череп якийсь. Оце яєчниця з сосисками. Доброго вечора, ми з України. А у мене оце подобається. Хочуть купити за 1000 гривень. Да. Хто хоче? Друзі. Ну, ми не віддаємо. Мама малюків геть не проти таких забавок, бо виховує їх у любові до країни. А вони – діти війни. Дуже просять наших армійців якнайшвидше повернутися додому із перемогою. Щоб захищали нас. Всігда. Щоб домой прийшли живими. І щоб закінчилась війна. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Щоб закінчилася війна і щоб усі прийшли додому живими. Діти, як завжди, чітко кажуть головне. Дай Боже, щоб усі їхні і наші мрії збулися швидше. А тому тримаємось разом, допомагаємо нашим захисникам, чим можемо, і день за днем наближаємо перемогу. Слава Україні і до зустрічі!